Настінні малюнки та фрески знову набирають популярності в питанні оформлення інтер'єру. Якщо ви вирішили прикрасити стіни своєї оселі малюнком, ми підготували для вас декілька порад. Фрески бувають фактурні та глянцеві, а головне в будь-якому випадку за ними просто доглядати. Адже вони вкриті спеціальним лаковим покриттям, що захищає малюнок від зовнішнього, хімічного та фізичного пошкоджень. Ні технічні, ні творчі можливості майстрів нині не створюють перешкод для втілення в життя ідеї з оформлення вашої оселі. Для прикладу, чимало хто вже має на стіні картини з 3D-ефектом. Обираючи малюнок, відштовхуйтесь від стилістики приміщення. Таким чином ви зможете створити гармонійну атмосферу. Так, наприклад, для спальні радимо обирати спокійні кольорові рішення. А кімнати, що використовуються для зустрічі гостей чи посиденьок, можна сміливо оздобити яскравим динамічним малюнком. Отже, фреска – це один з варіантів урізноманітнити ваш інтер'єр, зробити потрібні акценти та краще розкрити вас як господаря та яскраву особистість.